Швейцарія на референдумі підтримала легалізацію одностатевих шлюбів і право всиновлювати дітей для одностатевих пар. За це громадяни країни віддали майже 2/3 голосів, більше 64%. Швейцарія стала однією з останніх країн Західної Європи, що легалізували одностатеві шлюби. Закон, зокрема, дозволить одностатевим парам одружуватися і всиновлювати дітей, не пов'язаних з ними. Одруженим лесбійським парам також буде дозволено мати дітей через донорство сперми, що в даний час дозволено тільки для одружених гетеросексуальних пар. І також закон спростить отримання громадянства для іноземного партнера швейцарського громадянина. Міністр юстиції Швейцарії Карін Келлер-Сутер заявила на брифінгу для ЗМІ, що нові правила, скоріш за все, набудуть чинності 1 липня наступного року. Так, я пропоную більш докладніше поговорити на цю тему. З нами на зв'язку Святослав Шеремет, це координатор з політики та законодавства Національного ЛГБТ-консорціуму. Є пан Святослав з нами на зв'язку? Є. Так, виведіть мені експерта, щоб його бачила. Та, добрий день. Скажіть, будь ласка, от... Вітання. З приводу цього рішення Швейцарії, результати референдуму, як може це позначитися загалом на ситуації в світі, ваша думка? Не на ситуації в світі, а на ситуації в Україні. А я потім Україна вас хотіла спитати і на ситуацію в Україні теж. Так. Спочатку отже, про Україна світ зараз. І Україну. Кажіть. На початку того шляху, на якому Швейцарія вже шлях завершує, ми зараз ставимо в Україні питання про те, що пари, які складаються з осіб однієї документальної статі, повинні користуватися більшістю тих прав, якими користуються зараз люди, що перебувають у подружжі. І зараз в Україні наявна політична воля до того, щоб реєстроване цивільне партнерство стало реалією нашого життя. Нещодавна поїздка керівника, лідера України до Сполучених Штатів засвідчила, що Україна як держава спільно з іншими країнами готова забезпечувати громадянську рівноправність для ЛГБТ і тут, в Україні. На вашу думку, пане Святославе, за останні часи чи стали українці більш толерантними? Поза сумнівом. Ми знаємо це напевно, тому що спостерігаємо динаміку суспільної думки. Є розуміння, що права людини не повинні відрізнятися залежно від сексуальної орієнтації чи то гендерної ідентичності особи. І зараз на рівні держави, вже зараз, в цей момент, прийнято, увага, 20 законодавчих актів, які забезпечують громадянську рівність для ЛГБТ. В дуже різних сферах. І от, власне, реєстроване партнерство – яке є однією з основних вимог Київ Прайду цього року, є черговим кроком до того, щоб ця громадянська рівноправність була повною, всеосяжною. Ну, за великим рахунком, ви вже почали відповідати на моє наступне запитання, чому важлива легалізація одностатевих шлюбів, право всиновлювати дітей для одностатевих пар. Але тим не менш, що ще скажете з цього приводу? Я з задоволенням назву по пунктах, дозвольте назвати десь 5-6 основних, для того, щоб нашим глядачам, слухачам, глядачкам, слухачкам було зрозуміло, про що йдеться. Цивільне партнерство – це форма сімейних стосунків, яка надає зареєстрованим партнерам статус найближчого родича. Що таке найближчий родич? В нашому українському суспільстві так прийнято, що, увага, обіг майна і коштів сім'ї відбувається без участі держави. Ми всередині сім'ї маємо можливість дарувати, передавати, заповідати і так далі. Але у випадку, коли це двоє людей однієї статі, втручається третя особа, держава, і каже, хочеш подарувати партнерові – сплати податок. З якої радості? Наприклад, ми з моїм партнером в стосунках вже близько 15 років. Це найближча для мене людина. І зрозуміло, що з погляду реального стану речей ми є сім'єю. Тому третя особа нам не потрібна, щоб регулювати наші стосунки. А отже, без податкового дарування майна,
без податкове спадкування майна, але і такі, наприклад, речі, медичні права, доступ до медичної карти партнера, щоб знати стан здоров'я своїй власній родині, медичні рішення одне щодо одного в екстрених ситуаціях, наприклад, право визначити, як лікувати партнера в разі, коли він потрапив в ДТП, що робити і так далі. Пріоритетне право відвідувати партнера в відділеннях інтенсивної терапії, ну, зазвичай реанімації, так, є таке. А дивіться, ще й міжнародний аспект. Право на отримання посвідки на проживання в тій країні, громадянство якої має партнер. Це вже міждержавні стосунки. Ну і нарешті, підходячи до ще одного пункту вашого запитання щодо дітей. От якщо у дитини в партнерстві немає другого батька, то другий партнер повинен отримати можливість піклуватися про цю дитину в інтересах самої ж дитини. Якщо, не дай Боже, в партнерстві помирає один з партнерів, то хто повинен перебрати на себе піклуватися, чи радше обов'язок піклуватися про дитину? Ну, звичайно, що другий партнер. Але на відміну від Швейцарії, зараз не ставиться питання про спільне всиновлення вдочеріння. Ні. Ми до цього ще не готові, і ми регулюємо ті задачі і можливості, які дійсно можна врегулювати в сьогоднішніх українських умовах. Почули. Дякую вам за цей коментар, за включення у прямому ефірі. Нагадаю, що ми говорили з Святославом Шереметом, це координатор з політики та законодавства Національного ЛГБТ-консорціуму.